Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 22 вересня миколаївці відзначили 82-й день народження області. Тижнем раніше, 14 вересня, 230-й день народження міста. Отже, про те, скільки років насправді поселенням на території Миколаєва і області, для чого створювалися і як розвінчати історичні міфи про Миколаївщину, говоримо з нашими гостями. Ольга Баковецька, докторка історичних наук, вітаю. Олександр Смирнов, керівник Миколаївської археологічної експедиції. Вітаю. Доброго вечора. Ми працюємо в прямому ефірі, нагадую, телефон студії 76 92 33. Якщо є запитання, побажання, у вас приблизно 25 хвилин. В першу чергу прошу вас коротенько по черзі відповісти на запитання. Історичний міф – це завжди продукт чиїсь творчості, чи може міф виникнути внаслідок помилки? Безумовно, може виникнути. Бувають дуже часто такі випадки, коли під час дослідження не вистачає документів. Вони зберігаються або засекречені, або зберігаються в недоступних місцях. І відповідно, за браком джерел може виникнути певна помилка. І в результаті цієї помилки може виникнути ось такий міф. Якщо вони зберігаються в недоступних місцях, це може бути комусь цікаво. Безумовно. Тобто це вже штучність. Безумовно, так. Да. Так. Буває. Олександре? Питання, по-перше, так, помилка, вона тягне за собою ще помилки, помилка. От з одного джерела ця помилка переходить в інше джерело. І саме так створюється, мабуть, і міф. Чи усне передання. Але дуже часто міфи, які створюються на базі тих чи інших історичних подій, вони творяться саме з метою. З метою підтвердити участь того чи іншого етносу в якихось процесах. З метою Когось виправдати або навпаки? В першу чергу, якщо ми кажемо, мабуть, про нашу територію, постійно виправдати. Стародавні греки прийшли, вони придумали міф. То, що ця територія не кімерійська, вона є грецька. Да? Направили сюди Геракла. Потім придумали ще дуже велику кількість героїв, які були у Північному Причорномор'ї, його розвивали. Тому, коли почалась колонізація, вони це використовували. І використовували слушно і цілеспрямовано. Дякую. Я сподіваюся, що ми торкнемося трошки і античних часів. А зараз пропоную фрагмент відеосюжету наших колег зі служби новин Вікторії Андрушків та Василя Філімона. Вони були свідками того, як 22 вересня миколаївці відзначали День області, День народження області. Участь у реконструкціях беруть члени історичних клубів з міста та області. Тут зібралися асоціація реконструкторів Миколаївщини і наше вільне козацьке товариство з області. Тут представлені хлопці з Вознесенської, з Нового Бугу, наші миколаївські козаки. Наша мета – показати героїв, захисників України, людей, які билися на цих землях, жили на цих землях. Ті культури, ті прошарки культури, ті прошарки бійців, які були тут із початку заснування цих земель, тобто від варварів, від кимерів, від тих людей, які тут були, до українських наших вільних козаків, до сьогоденних наших бійців-захисників нашої України. Розпочались бої. Отже, дуже ризикований бій зараз, ви бачите, між нашими варварами. Подивимося, хто переможе. Дуже досвідчений боєць, чи його молодий опонент. Тімахер зараз атакує Мармелона, який озброєний великим щитом. Сергій Касьянов в образі гладіатора брав участь у двобоях. У мене образ гладіатора, який представляє Демахера, він, як можете бачити, в кольчугі, два поножі, стальний шлем і два мечі. Один кривий клинок, другий прямий. Кривий клинок зветься Сіка, він для того, щоб заходити противнику за щит і колоти його. Після двобоїв козацькі розваги. Ми
Антоніна Квасниця в клубі козаків, її звуть Тоня Козачка, виконала танець зі зброєю. Тема дня в прямому ефірі. Ну, трошки спочатку про святкування. Наскільки ця реконструкція відповідала дійсності? Що є коментарі? Ну, тільки що ми в студії говорили про те, що навіть музика, яка використовувалася під час свята, вона трохи не відповідає і періоду, і місцезнаходженню нашому. Під час козацького до чого, танка, так? До чого тут російські мотиви. Тобто, ну, можливо, було б варто прослідкувати все ж таки за цим мотивом. Тим більше є дослідження відповідні, які дозволяють встановити мотиви, які були популярні, використовувалися на той час. Можливо, їх слід було використати. Ну, йдеться саме про козацький танок, так? Так, да, звичайно. Про бої гладіаторів складно щось таке автентичне? Ну, да. Хоча, знаєте, є дослідники, які вивчають давньогрецьку музику. Є такі точно можливості, да, відновлюють її, намагаються відновити. Тобто при бажанні можна зробити все, що завгодно. Олександр? Ну, моя точка зору, по-перше, це свято. Так, і це реконструкція. Якщо ми будемо казати про свято, це одне. Якщо реконструкція історична, то дуже багато питань стосовно і костюмів, музики. Але хлопці на цьому святі, вони робили свято для того, щоб привлекти, ну, десь показати, да, нашу історію. І не можу сказати, вдалося воно чи ні, це повинні казати саме городяни, тому я був присутній, це свято проходило біля пам'ятки археології «Дикий сад». Ми були присутні, також проводили екскурсії на пам'ятки археології. З точки зору історії, попрацювати і над костюмами, і над музикою, а з точки зору свята, це повинен, мабуть, казати хтось пересічний, да? А не історик. Теж важливе. Найголовніше, знаєте, що люди щось роблять. Тобто ми можемо тут критикувати, безумовно, да? Але головне, що люди щось зробили. Тобто це треба виділити час, мати натхнення для цього, матеріальні якісь відповідно для того, щоб ті ж костюми створити, витрати потрібні. Тобто треба подякувати в будь-якому випадку, що люди намагаються щось зробити. Незалежно від того, чи були якісь міфи причиною тих чи інших негараздів під час святкування, я хочу поцікавитись у вас обох, які ви могли б основні історичні міфи стосовно історії Миколаївщини окреслити? Основні хоча б. Один-два. Катакомби. Міфи про миколаївські катакомби. Мені здається, це найцікавіший такий міф, над яким на сьогоднішній день, ну, намагаються продовжувати працювати. Була така група «Діти підземелья», Садко, відповідно, які займалися дослідженням підземелья, катакомб під Миколаєвом. Вважається, що існує, ну, різні гіпотези, версії є. Знаєте, коли щось не досліджено, то якраз виникає міф. Я якраз хотів уточнити, в чому міфічність, в тому, що їх немає, чи їх походження? От стосовно походження катакомб, тобто на сьогоднішній день, ну, чітко з'ясовано, що перший шар катакомб – це, скоріше за все, господарські якісь підвали, погріби, які рилися, там залишки каменоломень, тому що миколаївці, коли будували свої будинки, щоб каміння було дороге, і відповідно вони безпосередньо в місті влаштовували штольні, і копали камінь, залишалися відповідно від цього певні ці такі пустоти. Далі це водопровод, другий шар, так би мовити, коли старий Миколаїв будувався, то відповідно робився водопровод, і от залишки, знову ж таки, ці пустоти, ходи від водопроводу. І третій шар, найнижчий шар, говорять, що він йде там десь до 20 метрів, але про нього, на жаль, у нас знову ж таки все на такому міфологічному рівні. Говорять про те, що там, можливо, частково Тотлебен доклав руку до цього, коли він батареї і міни тут будував. Це Кримська війна мається на увазі, середина 19 століття, і коли він сюди приїхав до Миколаєва, то оборонні споруди фортифікаційні, коли будував, то, відповідно, знову ж таки міг залишити оці синтетично створені підземні ходи. Дехто говорить про те, що найнижчий шар ходів, він належить ще туркам,
Тобто це десь 15 століття. Ну, я ще раз повторюю, це на міфологічному рівні все відбувається. Що також вони, можливо, або фортифікацією займалися, або, можливо, каміння добували для будівництва фортець. Тобто тут різних варіантів трактувань. Ці ходи, вони йдуть через, вірніше, під річкою Інгул проходять. Можна начебто на тім води вийти. Там, від 61-го заводу. Ви зацікавилися цією темою. Це може бути окреме дослідження. Да, да, нехай це буде міф через відсутність інформації або неможливості дослідити, або інших складностей. А що до штучних? Штучних? Міфів. Міфів штучних. Що стосується історії Миколаївщини? Штучно створених? Ну, відповідно, до цих міфів можна навести, наприклад, історії, пов'язані з Пелагіївським монастирем жіночим. Місцевий краєвід Володимир Швець мені колись розповідав. Я думаю, що ця легенда, вона була спеціально створена для того, щоб трошечки налякати людей. Було пов'язано це з будівництвом Пелагіївського жіночого монастиря. Всі, ну, хто знає, хто не знає відповідну історію, це сини на честь матері побудували. Дурдикіни побудували цей жіночий монастир Пелагіївський, мати їхню звали Пелагія. І коли радянська влада прийшла, відповідно, перше, що це церковні цінності необхідно забрати, зняти колоколи, да, все зруйнувати. І от коли знімали колоколи з цього жіночого монастиря Пелагіївського, ну, по-перше, розповідають старожили, що нічого не могли зробити з цим колоколом, тобто і трактором його тягнули, і намагалися збити, і скрутити. І потім ті, хто приймали участь в цьому дійстві, вони всі померли. Ну, знаєте, це штучно створений міф з метою налякати, щоб люди не чіпали те, що вони не будували, те, що вони не мають права чіпати. Таких міфів, в принципі, так. Да. Цікаві приклади, Олександр. Як для мене, що головний, мабуть, такий штучно створений міф про південь України, про Миколаївщину, зокрема, це такий російсько-радянський міф про те, що тут на наших територіях було дике поле до кінця, да, можемо казати, 18 століття. Тут нікого не мешкало, тільки були дикі татари чи турки. І потім, вже з початку 19 століття, починається розквіт цих територій. Ну, це такий штучний міф, який вкладається у підручники з історії, у деякі книжки, вже на протязі майже 200 років. Але це є штучний міф, тому що насправді життя тут було, сказати, ну, воно не скінчилось, ну, почалось десь 30 тисяч років тому, і на території півдня України розквітало життя, тут були італійські колонії, тут працювали генуезькі купці, тут були і татарські міста, тому у нас таке уявлення татари, вони їздили тільки на конях і всіх грабували. Ні, вони будували міста, вони займалися торгівлею, вони запрошували до своїх місць спеціалістів з різних галузей, і дуже гарно, ну, дуже гарно. Ця територія, вона розбудовувалася, розвивалася. Була і торгівля, і ремесло, і все було ще, ну, до приходу російських військ. Ну, цього міфу ми обов'язково теж торкнемося. Я хочу трошки процитувати один з історичних трудів, можна так сказати, хоча це і видання періоду Радянського Союзу. Там є теж свої цікаві протиріччя, про які я трохи пізніше нагадаю. Цитата з 15-го тому «Історії міст і сіл Української РСР», виданого 1971 року. Цей том присвячений Миколаївщині. Територія міста Півострів при злетті річки Інгулу з Бузьким лиманом була заселена з давніх часів. Так, поблизу обсерваторії та в урочищі Спаському виявлено залишки поселень епохи неоліту 5-4 тисячоліття до нашої ери. В урочищах Дикий сад, Фаліївка і в нинішньому морському порту доби бронзи 3-2 тисячоліття до нашої ери.
Так, трошки випускаю. Знайдені тут уламки посуду черніхівської культури вказують на появу слов'ян в 3-5 століттях нашої ери. Про існування слов'янських поселень у 8-9 столітті свідчать знахідки в районі колишнього села Соляні, західне передмістя Миколаєва за Інголом. Це видання 71-го року, 1900. Потім тривалий час території сучасного міста через набіги кочівників була безлюдною. Заселятися почала вона у 18 столітті після приєднання цих земель до Росії. Тобто, в принципі, ми таким чином продовжуємо те, з чого ви почали. У цьому ж самому виданні 1971 року вказується жовтневе на той момент. До 1789 року село Вітавка, до 1938 року село Богоявленське. На північно-західній частині Жовтневого на той момент виявлено рештки старогрецького городища 4-2 століття нашої ери та поселення перших століть нашої ери. Ще багато інформації. 13 століття. Перша відома назва населеного пункту походила від імені литовського князя Вітовта, який під час походів на татар в кінці 14 століття побудував тут укріплення та заснував митницю для торгівлі з ними. Вітовка значиться на карті французького інженера Боплана, що перебуває ще в 1630-1648 роках на службі у польського уряду, керував будівництвом фортець на півдні України. Мешканці жили з рибальства та хліборобства, сіяли пшеницю, жито, ячмінь, овес, вирощували городину. В лимані добували сіль. Можна це назвати ознаками цивілізації в цей період і, знову ж таки, не диким полем? Повернемося, що є таке цивілізація, так? Так, люди мешкали, люди працювали. Кораблі не будували? Не будували, але не будували великі кораблі. Але я вважаю, це не потрібно для цього археологічні чи історичні якісь свідчення. Якщо вони займалися рибальством, вони будували річковий флот. Річковий флот на приклади чайки, дракарів, так, які вже тисячі років мандрували нашими річками, починаючи з 9-го сторіччя нової ери. Видання дуже гарне, але його вже наголошувалось неодноразово, що його потрібно вже переробляти силами, мабуть, і краєзнавців, істориків сучасних Миколаєва. Тому не тільки про Вітовку, да, дійсно є такий пункт, населений пункт, але ми досі ми не можемо сказати, де він, ну, з точки зору археології. Mm-hmm. Саме де є рештки. Бачите, навіть тут написано, що є рештки античних поселень, але про рештки литовського часу якось видання нічого не каже. Я чому дві цитати навів такі довгі із одного видання, тому що в одному місці написано, що після розселення слов'ян тривалі набіги кочівників, поки не прийшла Російська імперія у 18 столітті, а в іншому 12 кілометрів давайте будемо, від Миколаєва. Да, будемо казати, що це радянське видання, і тому носіїв черніхівської культури зробили слов'янами. Да? Ну, після цього, можливо, ну, там є інформація правдива, але після цієї цитати ми можемо вже відноситись до цієї роботи, як от ми починали з цього розмову, mm-hmm. да? З того, що може бути помилка, або не помилка, а спеціально зроблена цитата. Черніхівська культура, носії черніхівської культури, які мешкали у нас на півдні України, ні в якому разі не можемо вважати слов'янами. Це германці з великою кількістю іранців, і вони збудували тут велику державу і очолив її германарх. Дуже таке слов'янське ім'я, да, для готського населення. В принципі, ми можемо казати, що черніхівці, які мешкали тут у перших століттях нової ери, це готи, які в нас тут дуже велика кількість є джерел письмових, які саме відсіля з наших територій провели три напади на Римську імперію, тоді на Константинополь, готські війни чи скіфські війни. А тобто все ж таки гладіатори у реконструкції щодо історії Миколаєва, це логічно? Це дуже логічно, тому що повертаємось до не енциклопедії, а вже до новітніх розробок на території сучасного міста із Жовтневим, із Матвіївкою, Варварівкою, ми маємо на сьогодні відомих 60 об'єктів археології. Не 3-4, 60, які йдуть від епохи неоліту до майже до народження сучасного міста.
І там є черняхівські, і є римські в нас об'єкти, які суто римські, де є гладіатори, що ми могли побачити. Є суто грецькі поселення. І в нас є пункт, до речі, біля краєзнавчого музею, де був такий пост, можемо його називати, військовий пост, прикордонний військовий пост римських легіонерів. Гладіатори навряд чи, а вже легіонери, дійсно, вони дислокувалися на території нашого сучасного території міста і контролювали переправу через річку Інгу. Тобто казарми там недаремно? Да, там саме високе, дуже ж логічне місце, це саме високе місце. І не тільки казарми там логічні, там і перша верфь, так вона була на перетині, саме чуть вище верфі знаходиться бродова переправа, яку контролювали римські військові, коли наша територія входила до складу Римської імперії. Невеликий проміжок часу, біля 100 років, навіть чуть більше. Зараз не будемо далі заглиблюватися. Да, тут можна. У мене більш таке питання концептуальне. Чи може бути сенс у зміні реального віку, наприклад, міста Миколаєва? Ольга? Я вважаю, спочатку що... сенс, потім підстави. Або давайте разом. Чому б і ні? Врешті-решт, що нам необхідно спочатку задати питання, що нам це дає, коли ми змінюємо вік Миколаєва? Да? Можливо, ми таким чином пов'язуємо себе з давніми культурами. Ми продовжуємо свою історію. Ми показуємо, що цей край, він не був просто знелюдненою територією, на якій нічого не було. Пов'язуємо з цивілізаціями себе, як, в принципі, і в інших країнах роблять. Да? І, крім того, доводимо, що ця територія, вона не була знелюднена. Що тут почалося будівництво і життя не з кінця 18 століття, а набагато раніше. Запитання, а хто, власне, будував місто і перші кораблі у кінці 18 століття? Не все їх всіх завезли із Чорноземня? Що стосується саме, як вважається, Миколаїв засновано, да? Потьомкін, Фалеєв і так далі, верф на Інгулі. Все це зрозуміло, абсолютно. Але просто не слід забувати, що в історії бувають трансформації, коли на старому корені, як кажуть, да, з'являється нове якесь місце. В свій час в Великому князівстві Литовському в Польщі так підходили, шукали міста, де раніше були поселені, і на старому корені, тому що ці міста, вони, так би мовити, вже вираховані з геологічної точки зору, місце знаходження, річки, вітри, ґрунт і так далі. І отже, там відбудовували ці міста. То ми просто маємо сказати, так, Миколаїв в тому вигляді, якому ми знаємо його, він безумовно був закладений наприкінці 18 століття, але в той же час він має набагато давню історію, тому що в будь-якому випадку тут існували поселення в різні часи. І що стосується, наприклад, тієї Швітовки або Богоявленського, то, відповідно, в писемних джерелах про це все ж таки згадується, про активну діяльність Вітовта на Північному Причорномор'ї щодо будівництва фортифікаційних споруд. І, знову ж таки, дуже часто буває так, що за писемними джерелами ми маємо інформацію археологічних поки що. Дуже вірно, поки що. Ми поки не що, кажемо, да, що археологічних знаходжень, розкопок, поки що ми цього не маємо, артефактів. Але з часом все колись починається. І я впевнена, що буде той час, коли наші археологи зможуть знайти залишки тієї ж фортеці. Якщо буде така мета, наприклад. Якщо буде така мета. Якщо буде фінансування. Тут багато складових має зійтися в одній точці. І в такому випадку, ми знаємо, де матеріальне підтвердження цьому факту. Я вважаю, що все ж таки це факт. Я по цьому приводу, потрібно говорити одне. Дійсно, сучасний Миколаїв – це верф, суднобудування і таке інше. Але ті ж поляки, ті ж німці, і саме, мабуть, і ми вже останні роки, ми себе проєктуємо, говоримо, що ми європейці, ми дійсно є європейці. І дуже така гарна річ є, що там, де була Римська імперія, то є Європа. От у Польщі Римської імперії не було.
Але ми можемо пишатися тим, що на території нашого міста, Північного Причорного моря, Крим, Римська імперія була. Ми вже тоді були єдиним комплексом економічним, етнічним, неможливо сказати, но економічним з Європою, да, такі Римська імперія, такий первісний такий Євросоюз, можна казати, да, об'єднання великих територій під щось, да, на зразок. І вже в першому, в другому столітті нової ери ми входили до складу Римської імперії. Це ми пишаємося, коли працюємо з польськими колегами. Ну, на території Німеччини є, з німцями так не виходить, а з поляками ми їх постійно кажемо. Ми були Римською імперією, а ви, у вас ще були ліси. Ну, пишатися чи не пишатися, звісно, це рішення кожного, але не питали у наших пращурів тоді, так, входити чи не входити до Римської імперії. Питали. Тобто це було... Мешканці Ольвії, вони самостійно захотіли туди йти, угу. Тому що варварське оточення їх підштовхнуло, да, підштовхнуло. Або на схід, або на захід. І захід підштовхнув, схід. Точніше, да, сарматські племена, ті, що приходили зі сходу, вони підтовкнули грецьке населення, сказати, да, ми йдемо, ну, ми будемо з римлянами, ми їх не любимо дуже, але вони нам ближче. Дуже стисло, 30 секунд буквально. Чи дійсно Конан Варвар міг походити з Миколаївщини? Ну, це питання дуже гостро постало з прошлого року. Конан Варвар, да, який ми кажемо, це персонаж як не Марвела, да, персонаж, який там коміксів, так? Але то, що в коміксі було взято, що він кемерієць своїми етнічними коріннями, то дійсно на наших територіях мешкали кемерійці, вони наші території є знаковими для кемерійської культури. Це перший народ, який згаданий в письмових джерелах кемерійці, які мешкали саме на території Миколаївщини. Але район Варварівка до нього відношення немає. Думаю, ще ні. Це Ольга Олександрівна більше знає, бо там була Варвара. Ні, там була Варвара. Свята Варвара, так. Дякую. Дякую вам за цю розмову. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.